Обшуки у санепідемслужбах у 20 областях. 19 регіональних очільників підрозділів дають свідчення. 80 посадовців, вже встановлено, брали участь у корупційних схемах з відмивання бюджетних коштів. Головного санітарного лікаря Святослава Протаса затримали на гарячому, розповідають детективи антикорупційного бюро. І додають, після розслідувань та звільнень, хоча б цю службу можна буде вважати очищеною від корупції. Що стосується керівників обласних служб, то зараз вони всі співпрацюють з слідством, дають визнавальні показання і фактично вся схема, вона в принципі розкрита. Схема розкрадання полягала у такому – працівникам виділяли премії у розмірі 2 посадових окладів. Однак гроші до людей не доходили. Керівники на місцях мали частину коштів привезти назад у столичне управління, решту лишали собі. На отриманні першого траншу у 400 тисяч гривень чиновників санепідемслужби і спіймали. Однак порівняно з іншими схемами – це ще крапля в морі. Інша справа, про яку сьогодні звітували правоохоронці – «Укргазвидобування». Тут вже йдеться про розкрадання 40 мільярдів гривень бюджетних грошей на рік. Керував командою тих, хто проводив оборудки, депутат Олександр Онищенко. Він ще й досі не позбавлений депутатської недоторканності. Однак усі докази його провини зібрані. І весь ланцюжок посередників, і починаючи від учасників договору про спільну діяльність спад «Укргазвидобування», закінчуючи переможцями торгів і, власне, біржами, на яких ці торги проводилися, кінцевим споживачам був підконтрольний саме народному депутатові Онищенку. Депутати за позбавлення недоторканності Олександра Онищенка мають проголосувати у вівторок. У НАБУ та антикорупційній прокуратурі покладаються на совість народних обранців. І додають, попередньо парламентський комітет дозвіл на слідство вже дав.